Президент України Володимир Зеленський заявив, що під час повномасштабного вторгнення Росії загинули 31 тисяча українських військових. Про це він сказав під час прес-конференції в рамках форуму «Україна. Рік 2024. 25 лютого», пише «Українська правда». Це дуже великі втрати для нас. Тридцять одна тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Водночас кількість поранених українських військових президент не назвав.